В однім краю жила була сім'я. Матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна і працьовита. А звали її Україна. А хлопчик веселий та жвавий. Його звали Гриця. Жили вони дружні та щасливі, кожну хвилиночку в праці. Ти, батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею саду дьомкаю, та на нею очка романку зіграв, кав'яже та пірина загріба. Але одного разу трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий змій, схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко. Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею. Без матусі як прожити, де мені її знайти? Хоч малий, готовий діти, я на пошуки йти. Я матусеньку знайду та додому приведу. Хто в біді зі мною буде, де усі поділись люди? А здійсниться вже мій сон, йди на поміч, пес, патрон. Йду, відведу від всіх біду. Я відомий на всі 200, я сиджу за всім на місці. Та це я, Гричко маленький, змій украв ось мою неньку. Швидше, друже мій, біжи, змія вбити, поможи. Так, я змія не боюся, я за мене щодня боюся. Та якщо піду з тобою, хто поможе в полі бою? Свою поміч пропоную, всі стежинки розміную. Але шлях нелегкий ти, мусиш до кінця прийти. Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Йшов він лісом та зустрів маленького зайчика. Зайчику. Добрий день, Гриця. Зайчику, трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайде сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи. Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їм вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів. Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ох! Не став допомагати Гриць голодному зайчику.
та пішов далі шукати змія. Аж раптом зустрів на галявинці руду лисичку. Добрий день, лисичко! Добрий день, Грицю! Триголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайди сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи. Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Дай мені, моя дитина, хоч малесеньку густину. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю. Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ох! Не став Гриць допомагати замерзлій лисичці. Та й пішов далі, дійшов до великого дуба та побачив ведмедя. Добрий день, ведмедик. Добрий день, Грицю. Ведмедик, триголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайди сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи. Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, прибери з лапи гірку. Мені боляче та гірко, я не можу ворухнутися і в орлі всі повернутися. Ніколи допомагати, треба матінку шукати. Ох! Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику. Та й пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори, та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну. Я жахливий змій відомий, зло роблю всім свідомо. Всюди-всюди я літаю та людей собі хапаю. Хочу краєм поваліти, хай мене бояться діти. Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати, Україну, відпусти тебе, молю. Я вогнем тебе спалю, йди собі, не обертайся, та сюди не повертайся. Ой-ой-ой! Злякався Гриць страшного змія. Побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявинці та гірко заплакав. Що ж робити? Хто мені допоможе? Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся. Але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край. Добрий день, Грицю! Ти чого сумуєш? Триголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти. Ох, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим. Ось тоді побачиш диво. Зрозумів? Зрозумів. Дякую тобі, бабусю. До побачення. Зрозумів, маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Побіг до лісу, знайшов він голодного зайчика, лисичку та ведмедика, які просили про допомогу. Дорогі мої звірята, я хотів би вам сказати, що неправий був тоді, коли залишив вас в біді. Свою провину визнаю та допомогу надаю. Зайчику, тобі морквинку їж. Дякую, Гриця. А лисичці ось хустинку, щоб зігрілася взимку. Дякую. Ведмедику, чекай, миттю гілку відірву і тебе з біди звільню. Дякую, Грицю. Якщо треба допомога, ти поклич, ми вже тут. Дякую, звірята, до зустрічі. Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до змія.
Дядьку Змій, ось цю хвилину мою матір Україну відпусти тебе, молю. Я вогнем тебе спалю. Гей, зайчик, лисичко, ведмедику, допоможіть. Відлетів Змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Українка вийшла із печери. Грицю, синку мій рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого Змія. І тобі, пес-патрон, дякую за те, що зробив безпечну дорогу для мого синочка. Будемо ми разом жити, будемо щастям радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли лани і гай, і увесь наш рідний край. Україна, рідний краю, мабуть, кращого немає. Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини, хай завжди вона нам квітне, хай всміхаються тут діти. Будемо її кохати. Україна, наша мати! І стали звірята Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край, і стали люди цей благословенний край звати Україною. Про те, як Гриць Україну врятував. Ролі виконували матуся Україна Каміла Маленко, маленький, але дуже хоробрий Гриць Дмитро Чумаченко, сірий зайчик Анастасія Данілкіна, руда лисичка Анастасія Данілкіна, сильний ведмедик Луїза Чорна, бабуся Беревиня Ангеліна Пустоглот, злий змій Назар Ільченко, пес-патрон Тарас Яременко. Пісні прозвучував у виконанні Анни Мельникової, автор Катерина Панченко.